В американському інституті вивчення війни пояснили мету суперечливих повідомлень пропагандистів РФ про відхід армії Росії на лівбережжі Херсонщини. І тут вдруг ісходні дані міняються. Рашистське військове командування могло дати вказівку державним ЗМІ РФ оприлюднити, а потім відкликати повідомлення про перегрупування військ на Херсонщині в рамках інформаційної спецоперації. Її метою є змусити українські сили недооцінити наявну російську живу силу на лівому березі Херсонської області. Окрім цього, відкликані повідомлення про так зване перегрупування рашистських військових можуть свідчити про реальні дискусії, що відбуваються в вищих ешелонах російського військового командування. Вони могли передчасно вийти в інформаційний простір. Ще одна гіпотеза військових аналітиків полягає в тому, що зовнішнє джерело під виглядом Міністерства оборони Росії передало російським державним ЗМІ інформацію про так зване перегрупування російських військ. Аналітики Інституту вивчення війни вважають, що незалежно від причин та обставин повідомлень ТАСС та РІА Новості, реакція на них свідчить про те, що події в Херсонській області залишаються дуже болючими в інформаційному просторі РФ. Ну, давайте, подібна ситуація була і в частині Херсонщини правого берега, і потім сталося те, що мало скластися. А якщо така інтенсифікація інформаційного простору відбувається, то це означає, що там відбуваються дуже серйозні процеси. Ну, а які, давайте не будемо деталізовувати, наше командування просить нас зберігати мовчанку саме навколо південного плацдарму у частині на Дніпровщини по лівому березі, то, направду, треба йти йому на зустріч і не аналізувати. Єдине, розуміємо, що стратегічне наше завдання – обвалити південний плацдарм. І такі передумови складаються, і це ще може бути питання лишень коли. Ми почули про північно-західнішу частину поблизу Вербового, та, здається, на півдні. Там йдуть активні позиційні бої. Збройні сили кажуть, є частковий поступ вперед. Цей напрямок також, скажімо так, привертає увагу тим, що дійсно дуже тихо, дуже спокійно і без зайвої інформації додають такого розуміння позитивного українцям наші військові. Як ви оцінюєте всі ті події, які зараз є на півдні? От давайте ми ще раз заакцентуємося на південному плацдармі, уявимо собі карту у голові і розуміємо, що карта читається знизу вверх, тобто з півдня на північ і зліва направо. Отак правильно. Так. Уявляємо себе у голові, бачимо оцей запорізький плацдарм, так ми собі його називаємо, це є та потужна лінія Суровікіна, ми десь посередині. Розуміємо, що ще треба пробити в межах 10-12 кілометрів, а далі по великому рахунку за винятком укріпленого Токмака і укріпленого Мелітополя нічого такого серйознішого немає, принаймні не видно, щоб росіяни зараз його зводили, а якщо й зводять, то у дуже прихованому режимі, що навіть наша розвідка не може цього побачити, хоча я вважаю, що нічого цього немає. І опускаємося очима вниз, бачимо умов лиман. От дійти до нього, перерубати сухопутний коридор, закріпитися там, а відповідно з лівого боку доторкнутися до Перекопського перешийку, це і є стратегічне завдання обвалу південного плацдарму. Але знову ж таки, все треба залишати виключно на відкуп нашим військовикам. Якщо по Запоріжжю чи під Запоріжжям можемо говорити більше, то заакцентую ще раз, по лівому берегу Дніпра зберігаємо мовчанку. Ми ж всі, мільйони українства і українців, не проти, аби русня повимерзала до стобіса і з нашої землі пішла навіть за таких там жорстких зимових погодних умов. Ми почули очільництво сухопутних військ сьогодні. Ми знову ж таки, якщо говорити про південь, в Токмаку активно була активною бавовна. Відповідно, знищення логістичних маршрутів, забезпечення російських військ. Наскільки це також один з кроків для того, аби не те, щоб не тільки обезкровити, та, а дійсно змусити з точки зору погодних умов, які попереду нас чекають, і наскільки, ну, я пам'ятаю, там ті чи інші війни, також вони впливали на хід бойових дій, можемо ті чи інші історичні приклади враховувати і згадувати. Але станом зараз дійсно настільки погане, бо про це також кажуть, забезпечення російських військ є, і відповідно якість одягу, яким забезпечують тих чи інших окупантів, які прийшли на нашу землю, що це також може спрацювати.
Ну, якщо вже ви частково зачепили те, що називається історичні паралелі, то я хочу привести конкретні слова. Давай. На мій погляд, одного з найкращих військовиків усіх часів і народів, особливо у період Першої світової війни, єдиний шестизірковий генерал армії США Джон Першинг. У нього є дуже гарний вислів на цей випадок. Битви виграють солдати, логістика виграє війну. Нацисти програли виключно через логістику. Не могли вони подолати того гігантського титана, якого японці під час удару по Пьорл-Харбору розбудили, маю на увазі американці. Тоді їхній сукупний ВВП був удвічі разів більший, аніж вся планета Земля. О чому я це приводжу? Що направду перемагає логістика. Солдату в окопі потрібна вода, їжа, медикаменти. Зараз особливо будуть потрібні теплий одяг, і якщо на дальніх підступах висікати все, що можна висікати, а засоби для цього вже з'явилися, маємо хороші новини в частині атакамс, але питання їхньої кількості. Отут, на жаль, не все так для нас добре, як би нам цього хотілося. Потрібні сотні ракет такого класу. Знову ж таки, історична паралель. Під час американо-іракської війни американці за півтори місяця застосували більше 600 ракет «Атакамс», а були доби, коли відстрілювали від 20 до сотні. Вдумаємося в цю цифру. Це при тому, що потенціал армії Іраку був неспівмірний. Ну, тоді, звичайно, з армією США і, звичайно, неспівмірний із теперішньою армією Російської Федерації. Дійсно, зброя в такій кількості далекобійних ракет могла б кардинально переламати логістику. Але, тим не менше, логістично-вогневий зашморг, так це явище називається, спрацьований ще під час Херсонської операції. І я думаю, що саме тут лежить філософія успіху, у першу чергу в обвалюванні південного плацдарму. Бо в моєму розумінні має бути покроковість стратегії спочатку південь, потім утримання Бахмуту, утримання Авдіївки. І тільки тоді, коли стиснеться оцей південний плацдарм, будемо міскувати, а що ж робити далі із східною лінією, бо стою твердо на позиції, що проходити стару лінію розмежування, ну це надважке, складне завдання. На завершення розмови з вами, ми сьогодні побачили яскраві відео, красиві відео, вони нам подобаються. F-16 в небі Румунії, міністри оборони Румунії, міністри оборони Нідерландів, вони зустрілися в Румунії, це все урочисто відбувалося з приводу початку навчань. Хоча раніше ми, звичайно ж, приділяли увагу цьому питанню. Але останнім часом раз по раз є реакції на слова головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. От сьогодні ми побачили матеріал військового аналітика видання ДЕК, на місце звати його Шашанк Джокши. Він реально провів там оцінку цього матеріалу і розмови з паном Залужним. Знову ж таки, акцентується на F-16, що дійсно, скажімо так, не настільки вони додадуть фронту, мовляв, і дійсно спирається на слова Валерія Залужного, що не F-16 єдиними, я так сформулюю своє запитання. Я, направду, не поділяю таку точку зору, буду абсолютно відвертий. Кількість має значення. Звичайно, що умовно одна ескадрилья, 12 машин, чи навіть дві ескадрилії, 24 машини, погоди у частині лінії фронту не зроблять.